МОЗ повідомляє. Станом на ранок 8 липня в Україні 50 414 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, із них 1306 летальних, 23 119 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 807 нових випадків. Серед лідерів поширення Львівщина – 6562 випадки загалом. Місто Київ – 5779, Чернівецька область – 5051. Водночас в Україні 926 одужань за добу, 88 на Закарпатті. І це абсолютний рекорд за час пандемії. Втім, було госпіталізовано 200 осіб. За добу виявлено 75 нових випадків COVID-19 на Закарпатті. Загалом у 3533 пацієнтів методом ПЛР підтверджено діагноз коронавірусної інфекції, 509 з яких – медичні працівники, 191 – дитина. Найбільше випадків у місті Ужгороді – 622 загалом, у Мукачеві – 350 та на Іршавщині – 303. 297 на Хущині, 258 випадків на Перечинщині, 248 на Міжгірщині, на Ужгородщині – 236, 218 у Тячівському районі, 214 на Мукачівщині, у Рахівському районі – 204, 185 на Свалявщині, 160 на Виноградівщині, 106 у Великоберезнянському районі, 103 на Воловеччині, 29 випадків інфікування на Берегівщині. За добовим приростом найбільше підтверджених пацієнтів з коронавірусом на Міжгірщині – плюс 23, в Ужгороді – плюс 11, на Мукачівщині і Хущині – плюс 8 нових випадків. Загалом 1117 закарпатців із підтвердженим коронавірусом одужали, 121, на жаль, помер, 4 летальних випадки за добу. Станом на ранок 8 липня в області проведено 29210 досліджень COVID-19 методом ПЛР, 723 тести за добу. Третій день в Україні спостерігається стабілізація щодо ситуації захворюваності на COVID-19. МОЗ наголошує, рекомендації мають на меті зберегти здоров'я та життя українців і закликає дотримуватися епідеміологічних правил. Водночас всі лабораторні центри України забезпечені місячним запасом систем для діагностики COVID-19. Також епідеміологічна ситуація нині не дозволяє повернути вболівальників на стадіони.